будь ласка, як йде підготовка до останнього матчу в цьому сезоні? Стандартно працюємо, дуже мотивовані, зібрані, сконцентровані. Всі розуміємо, що останній матч в цій частині і готуємося поставити жирну точку в цьому році. Команда «Агробізнес» любить відбирати очки у команд з верхньої частини таблиці. Чи вдасться на нашому стадіоні здобути перемогу? Ми будемо робити все для того, щоб порадувати наших болельщиків перемогою. Це вже така заключна гра в цьому сезону. Чи можна вже підвести якісь підсумки щодо першої голови? Ну, в принципі, можна. Але, я думаю, головні підсумки можна буде підводити після останнього матчу. Але, в принципі, достатньо неплохо пройшли цей отрізок. Йдемо зараз на второму місці. Чи планував ти вже відпустку, куди поїдеш відпочивати з родиною? Ні, поки ще не думав. Є плани поїхати кудись відпочити на морі, але я так собі поставив, що закінчимо чемпіонат, там буду вже приймати рішення. Дорогі болельщики, приглашаю вас на останній матч в цьому році. Прийдіть, підтримуйте нас, нам потрібна ваша підтримка. «Агробізнес» – непростий суперник, і з допомогою вашої підтримки ми побідемо його.